В українських Карпатах відкриють перший міжнародний освітній центр для працівників лісової галузі. Він буде створений за ініціативи громадської організації «Форза» при сприянні міжнародної технічної допомоги. Деталі в наступному сюжеті. В усіх розвинених країнах світу надзвичайно важливу увагу приділяють вивченню кращих міжнародних практик та досягнень у веденні ефективного лісового господарства, стверджує лідер громадської організації «Форза» Леся Лойко. В сусідніх європейських державах, де є Карпати, створені сучасні інформаційні центри з обміну досвідом та актуалізації знань про ліси та способи їх оптимального збереження. Тепер такий навчально-інформаційний центр створять і в Україні. Ми плануємо збудувати центр, освітній інформаційний центр «Ліс і клімат». Це буде близько Ужгородського лісгоспу. Для чого? Скажімо, ця наша західна частина, наші Карпатські гори – це майже найбільш вкрита лісом територія. І якось виходить так, що такого сучасного центру освітнього для лісівників немає. Лісівників, які навчені класичним способом, а світ змінюється, зараз треба вчити вже по-новому. Леся Лойко вивчає досвід ведення лісового господарства в багатьох країнах світу і каже, що в українському суспільстві дуже мало знань і достовірної інформації про ліси. Ми можемо ці знання, які є сучасні, сюди приносити, щоб і лісники, і громадськість мають знати про ліси. Людям треба знати про властивості дерев, і то треба навчати з малку. І цю, скажімо, нішу ми бачимо як перспективну для своєї громадської організації. Міжнародний освітній центр для лісівників та й всіх бажаючих почерпнути найсучасніші знання про ліс збудують в модерновому стилі, але тільки з деревини та енергозберігаючими технологіями. Наш центр буде побудований за сучасним архітектурним проєктом архітектора Швейцарії, який нашій громадській організації цей проєкт подарував, бо він наш друг. Ось. Там буде використана деревина як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі, тому що це центр «Ліс і клімат». І не тільки, знаєте, оце зруби. От у нас привикли, що ти робиш дерев'яний будинок, це має бути зруб. Зараз є такі сучасні, скажімо, технології, що воно дуже по-сучасному виглядає.